Цьогоріч Калуш відзначив 581-ту річницю з часу першої віднайденої писемної згадки про місто. У рамках святкувань відбулися урочисті збори. За участю представників міської влади, делегацій з міст-побратимів Горліце, Польща та Сеїні, Румунія, гостей з Бурштина, Рогатина, Калушан. Присутніх привітав міський голова Калуша Ігор Матвійчук. Багато синів і дочок Калуша боролись за волю і незалежність нашої держави. Це полковник Семен Височан, сотник Дмитро Поліїв, Микола Саєвич та Іван Сохацький, Михайло Карацьків та Іван Куровець. Велику творчу спадщину залишили по собі митці нашого міста. Літератор Антін Погельницький, скульптор Григорій Ісмольський, катерувчики Павло Кужун, Майя Малицька та Григорій Істеглинський. Наше місто завжди було патріотичним, творчим і самодостатнім. Таким наше місто лишається і сьогодні. Святом вас! Слава нашій Калуській громаді, слава нашому місту. Дякую, слава Україні! Ігор Матвійчук вручив відзнаки почесний громадянин міста Калуша двом калушанам. Василю Наконечному за вагомий внесок у національно-визвольну боротьбу українського народу у минулому сторіччі та учаснику АТО Володимиру Безрукому за уковічнення у художніх творах калушан учасників Революції Гідності. Нагороду отримав його син. Божого благословення присутнім побажали священнослужителі трьох конфесій міста. Привітали калушан з днем міста і гості. Dziękujemy bardzo serdecznie za zaproszenie na Wasze święto. Dla nas to duże ważne zaproszenie, bo z Wami w tak ważliwej uroczystości. Dlatego życzymy Wam, aby... Chciałabym, żeby rozwój Waszego miejsca był co roku szerszy, a nasza współpraca była co roku ciśniejsza. I mam nadzieję, że my zobaczymy się już na następnych uroczystościach. Czy to na Ukrainie, w Kałusie. Vreau să vă doresc multă, multă sănătate. Хочу вам побажати багато здоров'я. Multe, multe realizări. Успіхів. Проекти, pe care să le dezvoltăm în comun. Спільних проєктів, які ми мали розгортати і впроваджувати разом. Și vă așteptăm cu mare drag în orașul Sein. І чекаємо вас з нетерпінням у нашому місті Sein. Și în Uniunea Europeană. І в Європейському Союзі. Відтак відбулася церемонія нагородження переможців міського конкурсу рейтингу популярності та здобутків досягнення року. Цьогоріч відзнаки отримали 14 номінантів у різних сферах діяльності. Цікаву концертну програму підготували вихованці Калузької дитячої музичної школи та палаців культури міста. Світлана Якименко, Руслан Осієнко. Новини телерадіокомпанія «Раї».